Примарні фінансові біржі, понад мільйон гривень прибутку та ошукані азербайджанці. 28-річний житель Київщини організував схему видурювання коштів від іноземців. В офісних приміщеннях ділок утворив 4 кол-центри, які розташовувалися у Києві та у Львові. Ще шестеро його спільників адміністрували сайт бінарного опціону. А щоб залучити якомога більше інвесторів, використовували платну рекламу в соцмережах. Вкладникам пропонували отримувати пасивний прибуток від операції на фінансових біржах. За допомогою самостійно розробленого програмного забезпечення фігуранти імітували процес торгівлі на світових валютних та фінансових ринках. Втім, вкладники не лише не отримували обіцяних заробітків, а й не могли повернути внесків. Із силовою підтримкою спецпідрозділу ТОРГ Департаменту патрульної поліції правоохоронці провели 25 обшуків і за місцями проживання, і в автомобілях фігурантів, а також в офісах із кол-центрами. Було вилучено комп'ютерне обладнання, криптогаманці та готівкові кошти на суму понад 18 мільйонів гривень. Було заблоковано більше 120 банківських рахунків з загальною сумою грошових коштів в 15 мільйонів гривень. Наразі правоохоронці з'ясовують походження цих коштів. Двом фігурантам злочинного угруповання повідомлено про підозру за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Іншим фігурантам злочинного угруповання буде повідомлено про підозру після проведення відповідних експертиз. Наразі триває встановлення осіб інших потерпілих. Зловмисникам загрожує до 8 років ув'язнення. Аліна Домбковська, «Правда тут», Львів.